Своїй доньці Мадлен Перікур заповідаю право володіти та керувати банком, який я заснував. Я зробив ваш банк таким, яким він є. Ні, не ви, а мій батько. Одружишся з нею і станеш президентом. Ви ж знаєте, я ваш друг. Мені потрібно 300 тисяч. Це шахрайство, нічим не можу зарадити. Ти банкрут. Але я можу допомогти. Це був твій план. Наші шляхи ще перетнуться. Панове, представляю надзвичайно потужний турбодвигун. Ну, привіт, Гюставе. Мені потрібна допомога. За ким треба стежити? За колишнім банкіром, депутатом і відомим журналістом. Я вас слухаю. Що вам треба? Мені потрібен Жубер. Ми жертви змови. Змови? Чиєї? Будь обережна. Арестуйте її! Імперія у вогні. У кінотеатрах з 16 лютого.